Що я учасник Другої світової війни. Народився в 43-му році. Рік був в утробі матері, 43-му, значить, 42-му мене зачали. Рік був в утробі матері. І рік батька матір перевозив, що він служив в військовому госпіталі і мав можливість підвозити її, за, як рухалась на захід лінія фронту від Сталінграда. Так що от, зустрілись два покоління. Я учасник Другої світової війни, а ви учасники війни сьогоднішньої. Так що це феноменальне співпадіння таке. От 2 роки в мене військовий стаж в тій війні. Я завжди боявся взривів, тому що коли батько з матір'ю тікали з Харківського окруження туди, до Сталінграда, то за машини він же ж охотились німецькі літаки. І казали: Яков, брось машину, тому що ну, розстрілюють. І як тільки самоліт гудить, так вони бросали машину і тікали, і мати разом зі мною. Тому я чув це все, це в мене збереглося в генетичній пам'яті. Так що бачите, яке, от, яке вам це? Сьогодні трапилась подія, що я учасник тієї війни, вас буду от, тут молитися за ваше життя і за ваше здоров'я. А тепер, дорогі брати і сестри, ми перед тим, як отець Богочинний буде вручати грамоти нашим воїнам, ми помогу звершимо подячний молебен за мир і добробут України. Особим водиком, благословен Бог наш завжди, нині, позавчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врарував життя, дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врарував життя, дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що врарував життя, дарував. Святий Боже, сюди кріпкий, сюди безсмертний помил нас. Святий Боже, сюди кріпкий, сюди безсмертний помил нас. Святий Боже, сюди кріпкий, сюди безсмертний помил нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, по всіх час, і на віки віхів. Амінь. Пресвятая Троїця, помил нас, Господи, очити наші, подвига прости беззаконні наші, святий прости, сіли немощі наші, ми то радим. Господи, помил, Господи, помил, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, по всіх час, і на віки віхів. Амінь. Очі наші, і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш назвичай дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині позавчас, і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подавав тим, що рубак. Життя дарував істинний Бог наш, молиться Пречистої Своєї Матері і всіх святих, помилуй, спаси нас, бо Він милосердний і чоловіколюбець. Богу єдиним, мирне житті, здраві спасіння і во всім
благое поспешение, подашь, Господи, воинам нашим, Сергию Павлу, Валерию, Алексею и всем воинам Украины и рабам Божиим, Александру, Виктору, Юрию и всем непоминаемым православным христианам и всем прихожанам Святого Храма сего и всем жителям Святого Града сего и сохрани их на многое лето. И сестры в Христе, Христос воскрес! Христос. На сегодняшний день, день свята, день перемоги в Другій світовій війні, цей знаменний день ми з вами зібрались, щоб згадати і тих воїнів, які віддали своє життя в тих далеких роках, і тих воїнів, які віддають життя зараз сьогодні на Донбасі. Україна є в дійсності багатостраждальна земля, та народ завжди перебував у непростих випробуваннях. Але хочу сказати таке, що Україна є миролюбива країна з самого свого початку. Якщо ми з вами подивимось, то в 95-му році ми добровільно віддали атомну зброю, маючи третій в світі ядерний потенціал. Віддали ми чому? Бо ми миролюбиві. Бо ми не хочемо воювати і нападати. Ми хочемо жити в мирі та злагоді. Але так склалося, що тому, кому ми віддали цю зброю, сьогодні цією ж зброєю нас і вбиває. І в цей день, коли Свята Православна Церква до Вознесіння Христового співає «Христос воскрес», я хотів би згадати слова великого святителя Іоанна Златоуста, який писав, що якщо людина не любить свою батьківщину земну, то як вона може отримати і полюбити батьківщину небесну? І ось ці дні Христового Воскресіння, коли Христа розпинали, коли Його вбивали і катували, і Він помер, то не всі тоді вірили, що Він воскрес. Так і зараз не всі вірять, що ми переможемо. Але ми переможемо, тому що Бог буває на боці тільки правди. І це ми переконаємось дуже скоро. І я переконаний, що в ці дні, коли Україна перебуває в таких умовах, ми зараз, як та куколка, яка потім перетвориться в метелик, зараз повзем, але обов'язково розквітнемо і взлетимо. Тому наші воїни, які кожен день на Донбасі захищають, і мені дуже приємно і благочинному, в першу чергу, всьому духовенству Української Православної Церкви Київського Патріархату, що ми можемо не тільки молитись за вас, але й бачити живими. Не героями, яких привезуть у труні, а потім ми будемо відспівувати, а живими прикладами людської якості. Бо ми дуже часто думаємо про якість нашого життя, але ми не думаємо про якість нашої душі. Так ось, наші воїни стають в даний час тим зразковим камертоном нравственності, патріотизму і того, що нас вчив Господь. Що немає більшої любові тої, коли ми покладемо душу свою за друзів своїх. Тому в цей світлий день від імені всього духовенства, благочиння,
всіх парафіян наших храмів. Ми хочемо вручити вам грамоти та благословенні ікони, щоб вони оберігали вас, щоб, звертаючись до Господа через них, Господь завжди дарував вам кріпості, міцності, якої нам можна тільки позаздрити, бо ми воїни духовні, а ви воїни ті, які в справжньому бою віддають своє життя. Але духовність і та війна, яка зараз у нас є, вони, якщо їх розділити, то буде крах. А тільки в духовному підпитку, в духовній підтримці, в духовному натхненні можна і перемогти, і піднятись з колін, і бути твердими, наче адаманти віри Христової. І тому в цей день, цей час, дозвольте вас привітати і в першу чергу подякувати. Подякувати за те, що в часи, коли доля нас випробовує, ви проявляєте найкращі людські якості. Тому нехай Господь всемилостивий завжди вас оберігає і дарує вам багато-багато ліття. І не знаю, як воно буде далі, але думаю, що війну ми не тільки переможемо і здолаємо, але й ви станете тим фундаментом нашої майбутньої країни. Тому нехай Господь вас благословляє і дарує багато-багато ліття. Власне, Господь на вас його благодати, що вбирався за збирання за цей час і на віки віків. Амінь. Так. Хрест із Віфлеєму, із того міста, де народився Ісус Христос. Це ми з оцим благочинним недавно були. Так. Так. Значить, народжується Голтва Сергій Павлович. Якщо я ударіння неправильно знаю, то пробачте. Хай тебе Бог власне, та матір може. І молотовник воїна та ікона Воскресіння Христова. Дай Бог. Так. Голдав Валерій Володимирович. А, ну це ви тоді передасте, дай йому Олександр. Олександр. Так. Савченко Олексій Володимирович. Дуже приємно. Це молотовник воїна. Господи, людей твоїх, і благослови нас віря твоїх, перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, і Христом. Ні, ну всі можете підходити. Ми це на кожному молебні робимо. Взагалі, треба, той, хто знаходиться в небезпеці, треба першу ж хвилину, як ви казали, тут треба прийти в церкву, сповідатися, причаститися і подякувати Богу, що живий.